не вышло, але розпочну з самого початку. Було підписано меморандум між урядом, між профільною асоціацією міст, між керівниками міст Дніпро, Львів і Житомир. Про що там декларують? Декларують про те, що ціна для населення за тепло не буде піднята. Ми від Полтавської обласної ради цей меморандум не підписали, нас, в принципі, і не запрошували цього робити. Але ситуація в Полтавській області дещо відрізняється від ситуації по іншим областям, бо усі підприємства там знаходяться в муніципальній власності. У нас в обласній комунальній власності. Три роки НКРЕКП як регулятор не дозволяло нам піднімати тарифи. Тобто з 18-го року тариф не піднімався. В свою чергу міста поступово цей тариф піднімали. Наприклад, для Житомира зараз ціна питання підняття відсотка – це 5-6%. Всього-навсього, і вони можуть дозволити собі, умовно кажучи, за якусь частину місцевого бюджету компенсувати ці видатки. Але, крім того, держава пішла їм на зустріч і фактично за рахунок певних субвенцій дотує бюджети тих міст, які я назвав. Дотує з тим, щоб перекрити всі потреби по цій різниці майбутнє, якщо раптом ціна на тепло, ціну на тепло муніципалітети збільшувати не будуть. Таким чином, ми приходимо до ситуації, що всі преференції, які були зазначені в меморандумі, вони стосуються виключно муніципалітетів, тих теплоенергій, які знаходяться в міській комунальній власності. Щодо області, то ні ПДФО в тому розмірі 4%, яке пропонується, ні акцизу, ми не отримуємо. І таким чином ми стоїмо серед такого декілька питань або перед дилемою піднімати ціни на тепло для населення чи не піднімати. При всіх тих чинниках, які є, електроенергія піднялась, газ піднімається колосальними темпами, вода зросла в ціні, зарплата збільшується. Таким чином факт уже наявності цього підприємства в обласній чи міській власності нівелюється. Все рівно, так чи інакше, ми солідарно повинні будемо йому допомагати. Але на певному етапі, на сьогоднішньому етапі, ми дійшли до рішення, і комісія його підтримала, те, що підняття на 59%, що приведе до економічно обґрунтованої ціни, воно наразі недоречне і не те, яке може сьогодні розглядатися. Ми будемо виходити разом з обласною державною адміністрацією на комунікацію з органами центральної виконавчої влади для того, щоб вони врахували побажання тих теплоенергій, які знаходяться в обласній комунальній власності. Тобто це наш приклад. Таким чином, десь в кінці тижня, я думаю, що буде засідання комісії, і ми вже почуємо зворотній зв'язок, яким чином Полтава Теплоенерго може зменшити оцю видаткову частину, оці 59%, наскільки вона його може зменшити, який відсоток буде підняття, бо він буде однозначно. Я поясню чому. Якщо в нас ціни 18-го року, то в муніципалітетах ціни 20-го року. І оцю різницю все рівно потрібно буде скорочувати, оцю різницю 2 років, які ми ціну не піднімали. Якщо нам держава піде на поступки, то можливо взагалі ціна залишиться на рівні така, яка є. А це 1500 гривень, 1592 гривень. Так, скажімо, така ситуація на зараз. Я думаю, що НКРЕКП поступило, знаєте так, трішки з-під тишка. До цього часу вони були регуляторами, але коли пішов стрибок цін на газ, вони цю проблему скинули на органи місцевого самоврядування. І з риторикою в місцевих бюджетах кошти є, нехай витрачають. Але я можу зараз перелічувати, скільки зараз держава спихнула відповідальності на місцевий бюджет, то тих 60% ПДФО не вистачить, хоч би 80% вистачило. Тобто так дуже коротко про...